Фігурок у нас є, добра диня там росте. Ось такої ширини, ось такої висоти. Вони грають рухливі ігри і чекають тепла. У їх дитячому садку його досі немає. Поки що не включили, опалення потрібне, тому що температура, ви знаєте, яка на вулиці, така сама температура і в приміщенні ще холодніше. Обіцяють опалення включити з 1 жовтня. Батьки йдуть на зустріч, кажуть вихователі, тепло одягають дітей, а наймолодших з ясельних груп швидко забирають. З дошкільнятами простіше, увагу тримають легше, енергії більше. От і групуються навколо вихователів, а вони вже знайдуть, чим дітей зайняти. Важче з сонним часом, дітей вкладають у ліжечка одягненими. Стараємось гріти дітей, як можемо, бутилочки ложимо в постіль перед тим, як ложити спати, і включаємо обігрівачі, яких не дозволено включати. Край старанням вихователів покладе початок опалювального сезону. У Тернополі він почнеться 1 жовтня. Міські котельні запрацюють вже цієї ночі. І завтра тепло з'явиться не лише у навчальних чи лікувальних закладах міста, а й в оселях тернополян. Тепломережі до роботи готові, каже директор Тернопільміськтеплокомуненерго Андрій Чумак. Замінити усі старі труби підприємство можливості немає, проте ремонтувати намагаються щороку. Підтвердження про готовність комунальникам мають надати і школи, дитсадки, лікарні тощо. Проте, якщо міщанам опалювальний сезон принесе комфорт, то для комунального підприємства це означає нові борги. Діючі тарифи, пояснює керівництво, нерентабельні. З 2006 року підприємство вже недорахувалось на цьому понад 60 мільйонів гривень, які йому досі не компенсували. Ще 20 мільйонів боргують тернополянам. Тому замість заробити чи принаймні повернути собі вартість наданих послуг, Тернопільміськтеплокомуненерго саме боргує постачальникам 75 мільйонів гривень. Тому подорожчання послуги для людей Андрій Чумак не виключає. На 40% для нас подорожчало електроенергія. Тобто ніхто цього навіть не помітив. Тому дорожчати буде обов'язково. Просто яким чином буде будуватися соціальна політика в цілому або держави, або органів місцевого самоврядування, пов'язана з тим подорожченням. Так? Тобто, чи це буде перекладатися на плечі безпосередньо споживачів, чи це буде перекладатися на плечі споживачів, але в вигляді податків, як зараз це робиться. Тобто все рівно платить за все останній споживач. Для нас рентабельним би було підняття тарифів на 17% на сьогоднішній день для населення. Не думати про гроші спонукає погода. Раптове вересневе похолодання не залишає комунальникам вибору. Тому цьогоріч опалювальний сезон почнуть швидше, ніж зазвичай.